Місто Снігурівка безпосередньо було зафіксовано десь 11 прильотів системи С-300. Зруйновані, поцілили школи, лікарні. Це стало, зачепило трохи і приватний сектор, багато поверхівки безпосередньо. На превеликий жаль, двоє загиблих у селі Василівка. Юнак з дівчиною. На превеликий жаль є. Василівка чи Павлівка? Вони самі родом з Павлівки, а інцидент стався у Васильівці. Я думаю, що місто Снігурівка не дорахується двох шкіл. Лікарня також зазнала, постраждала трохи. В селі Василівка близько 30 приватних будинків постраждали. В Снігурівці трохи більше. Зараз проводять обстеження спеціалісти Снігурівської територіальної громади і міської ради. Лікарня працювала і під час окупації, що зараз після деокупації люди повертаються в Снігурівську територіальну громаду. Звісно, дехто потребує медичного обслуговування, тому лікарня, звісно, працює. Чи всі цілі в самій лікарні, хто там перебував? Так, немає постраждалих. Всі вийшли на роботу, всі працюють. Зараз місто створили штаб з реалізації наслідків обстрілів людям, тим, хто потребує покрівлю, ремонтні набори. Зараз видаємо, забезпечуємо, намагаємось забезпечувати, скажімо так. Енергетики працюють щодо відновлення лінії електропередач у місті безпосередньо. Водопостачання, газ, все добре, все нормально, все працює. Всі працюють на те, щоб щонайшвидше локалізувати всі наслідки. Лінії електропередач, декілька районів лишились без світла. Я думаю, що ми ближчим часом відновимо, подамо світло в оселі.